Понад 60 дітей з Донецької області приїхали сьогодні до Івано-Франківська. Це лауреати фестивалю «Зірки та зіроньки». На Прикарпатті вони пробудуть 3 дні. Більше розкажуть мої колеги. З Покровська, Бахмута, Слов'янська та Білозерського показали вокально-танцювальну програму на пероні вокзалу. Софія Крапівіна вперше на Прикарпатті. Перше враження, що тут дуже добрі і щирі люди. Це зразу видно, і тому нам було приємно вступити, побачити все і відчути на собі. Хочеться побачити всю красу нашої країни. Хочеться побачити Карпати з іншої сторони. Мабуть, вона не така, як її всі розповідають. І хочеться сфотографувати це і залишити це у своїй душі, у своєму серці. Оксана Андрієва каже, налаштувалась на позитивні враження. Ми чекаємо, коли піднімемось на Гуверлу. Ми знаємо, що будемо там їсти просто неба. Танцюватимемо флешмоб ще раз. Ми дуже чекаємо цього. Діти реалізовують вокально-хореографічний національний флешмоб від Карачуна до Гуверли. Хочемо показати, що ми Україна, ми дійсно Україна, наші діти дійсно закохані в нашу державу, закохані в нашу землю і несуть прапори України з гордістю, з шаною і з дуже великим задоволенням. Мета перебування дітей зі Сходу на Прикарпатті – це не тільки показ їхніх талантів. 18 числа о 18:30 на території залізнодорожного вокзалу перед вокзалом, перед входом в вокзал буде така акція проведена «Мистецькі волонтери-поштарі». Це дітки місцеві будуть передавати сувенірчики, зроблені своїми руками, невеличкі, листи подяки, малюнки для воїнів на передовій. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Першому. Нагадаю, діти з Донецької області вчора відправилися з Костянтинівського залізничного вокзалу до Івано-Франківська. Жителі західних областей України через учасників акції передадуть сувеніри для військовослужбовців на Донбасі.